близько 18-й годині було обстріляне село Новотаврічське та село Кірпотяно. Після обстрілів касетними бомбами люди поховалися, звісно. Ну, після того почали виходити на вулицю, а вони почали спрацьовувати. В результаті цього було поранено 4 особи, одна особа загинула. Серед них дитина 1 рік поранена. Доставлені в лікарню, наскільки мені відомо, люди прооперовані. На городі було, об'їли то, у сарай заховалося і почало це стріляти усе. Ми знаходимося в одному з селищ Запорізького району, де 7 жовтня були прольоти ворожих ракет. На даному етапі працюють піротехнічні підрозділи головного управління, розмінують по вулицях наслідки цих прольотів. При розвідці було встановлено, що касетні елементи розкидало по домівках, господарчих домівках, також на чердаках. Тому наші підрозділи проводять знешкодження прямо на місцях їх розсипу. Готов? Давай. Огонь? Да. У нас тепло не сипеться.